Масштабні тактико-спеціальні навчання провели рятувальники на одному з туристичних курортів Закарпаття у Нижньому Студеному. Для реалізації заходу залучили особовий склад ДСНС, пожежно-рятувальну техніку і навіть авіацію. Своє уміння рятувати людей найперше продемонстрували водолази. Їх в області усього 8. За нинішньою легендою, на щастя, двоє осіб, які впали у воду, живі. Один із них – непритомний, інший – просто обезсилений. Задача рятівника – витягнути чоловіків на берег. Моторний човен оснащений рятівним кругом, аквалангом і аптечкою. Рятувальники нагадують, надаючи допомогу на воді, треба діяти грамотно, аби самому не стати жертвою. Людина, коли топиться, вона ні в якому разі спереду не можна до неї підходити, тому що вона може втопити ту людину, котра до неї підходить. Обов'язково треба підходити ззаді, а якщо так не виходить, то тоді або під неї піднирнути і постаратися до берега її підштовхнути, або, на жаль, треба її зробити так, щоб вона не завдала шкоди ні собі, ні рятуючій людині. Минулого року потонуло понад 30 людей. Цьогоріч вже зафіксовано більше 20 нещасних випадків на воді. Зі слів рятувальників, у стоячих водоймах проблем із пошуком потопельника зазвичай немає. А якщо людина потонула у річці, тіло течією може віднести навіть у сусідню країну. На таких стоячих місцях пошук робити легше, ніж, наприклад, на Тисі, коли течія. Тому що із озера потопельник ніде не дінеться, він лише там залишиться. А вже на Тисі, наприклад, на швидкісній воді, він може втопитися в одному місці, а його знесе на 20, 30, 40 кілометрів вниз. Як я вже казав, буває таке, що і в Венгрії понесе течія. Одночасно із роботою на воді рятувальники демонструють своє уміння в гірській місцевості. Працюють в умовах максимально наближених до реальних. В області є снігоболотохід «Бугун». Ця автівка має спеціальні можливості і зовсім не схожа на звичайний транспорт. Замість керма – важелі. Оснащена ношами, може подолати 45-градусний підйом. А ще працює дуже шумно. От ричаги, два ричаги. От маєте чуть ричаг і поворот робити. Нам треба вправо повернути, тягнемо вправо, зліво і все. А які можливості у неї? Вона може по воді плавати? Так, по воді, по болоту, по снігу. Плавлює на годину 6 кілометрів по воді. Грязь, проходима. То такий танк, так? Да? Так. Да. Попри особливості машинобудування, задача «Бугуна» – дістатися до непрохідних місць і врятувати туриста. Також до порятунку залучають і квадроцикли. Цьогоріч допомоги в горах потребували близько 30 відпочивальників. За нинішнім сценарієм, одному з двох велосипедистів необхідна медична допомога. За словами рятувальника, одна з найбільших проблем – несвідомий похід в гори. Часто людина не розраховує свої сили, але з незрозумілих причин нехтує таким правилом, як реєстрація, що потім суттєво ускладнює пошуки. Лише 20% туристів реєструються, остальні не реєструють. Цьому той проблем. Якщо вже турист зареєстрований, ми знаємо, наприклад, де він пішов, який маршрут група має, і можемо скоріше реагувати на надзвичайні ситуації. А якщо ні? А якщо ні, то вже зв'язуємося по мобільному телефону, вияснюємо, де він заблукав чи де отримав травму, і потім вже, ну, залежить від складності травми і від маршруту. Ще один етап тренувань – гасіння лісової пожежі. Згідно вигаданого сценарію, площа займання близько 3 гектарів. Загорання сухої лісової підстилки помічено в ущелині. За можливості, вогнеборці намагаються ліквідувати пожежу струменем води із землі. Але у випадку відсутності під'їзду пожежної автівки на допомогу викликають гелікоптер. Найважче підйоми по лісовому масиву. Так як ми не знаємо місцевості, вони в більшості захаращені,
між деревами проти прокладання магістральної і рукавної лінії. Коли нема прохідності, доповідаємо безпосередньо, якщо ми не можемо локалізувати і ліквідувати пожежу, доповідаємо на ОКЦ, тобто управління, головне управління, і потім вже приймається ними рішення до додаткових більш потужних сил і засобів до залучення. Такі злагоджені дії для більшості глядачів – видовищне шоу. Насправді ж, це щоденна робота рятувальників. Нинішні навчання відпрацьовують спільно з колегами із Львівської та Івано-Франківської областей. Начальник Закарпатського управління діями своїх підлеглих цілком задоволений. Врятували всіх. Звичайно, задоволений. Всі спрацювали, як можна сказати, оцінка на 4 з плюсом. На 5 не ставимо, а на 4 з плюсом, можна сказати. Ви бачили, злажено, все вийшло так, як ми планували. Так точно. Демонстрація сил і засобів стала можливою завдяки консолідації карпатських держав, проект, у рамках якого провели нинішні навчання, підтриманий програмою транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна». Наша головна мета – це об'єднувати зусилля рятувальників гірських територій, підвищувати їх рівень кваліфікації, тому що ми розуміємо, що проблеми, надзвичайні ситуації техногенного характеру і антропогенного характеру вони не мають кордонів, їм байдуже, в якій адміністративній території ви знаходитесь. Тому проект, який тривав фактично 3 роки і вже підходить до свого завершення, завдяки якому придбано 14 транспортних засобів для 3 областей, збудовано тренувальну димову комору, має на меті підвищувати рівень безпеки населення гірських територій. Загальний кошторис програми – 1 мільйон 800 тисяч євро. Закарпаття отримало 400 тисяч євро. За ці кошти придбали пожежно-рятувальну техніку та спеціальну амуніцію. У рамках цього проекту було закуплено 2 пожежно-рятувальні машини. Це одна важкого типу, яка вивозить 8 тонн води і перевозить особовий склад до місця пожежі, і одну легкого типу, яка знаходиться вже 2 роки на чергуванні в місті Ужгороду. Ви її бачили, це Івеко. Вона дуже для міста потрібна, тому що вона дуже компактна і в умовах міської забудови щільної вона дуже маневрена і дуже швидко може прибути до місця пожежі. Із завершенням цієї програми Закарпаття готується до участі в іншій. Заявки вже приймають. Європа технічно підтримує Україну загалом і Карпатський єврорегіон, зокрема. Детальніше про програму 22-27 років наразі невідомо. Однак упевнено заявляють про головну умову міжнародної технічної допомоги – збереження екології у Карпатах. В кожній програмі є інші пріоритети, але якщо йдеться про галузь безпеки, то вона існує, вона зарахована в кожну програму. І тут також є напрямок довкілля, дає можливість робити проекти по пожежних рятувальних службах, закупівлі обладнання, спільні навчання і так далі. Польща – постійний партнер українських рятувальників. Завдяки матеріальній підтримці, обміну досвідом та участі у спільних міжнародних програмах пожежники і пошуковці суттєво вдосконалили свої навички, відпрацювали дії і, що немало важливо, отримали необхідний інвентар. Уміння вчасно і кваліфіковано надати допомогу – вкрай потрібне. Щоправда, рятувальники сподіваються, застосовувати здобуті навики на практиці не доведеться.